Не доробили. На Черкащині ділянка траси перетворилася на суцільне болото через незавершений ремонт. Поки бригада дорожників чекає на суху погоду, місцеві автомобілісти випробовують свою техніку та нерви на бездоріжжі. Усі подробиці розкаже Станіслав Кухарчук. Дорогу Т-24-17, яка сполучає Черкаську і Полтавську області, тутешні водії вже давно прозвали пекельною. І не дарма. Концентрована суміш із півметрових ям, щебені та рідкої багнюки вже точно додасть екстриму у будь-яку подорож. Після дощів та ремонту відрізок між Хрестителевим та Мар'янівкою дорогою важко назвати. Вже третій тиждень машини тут місять багнюку і долають трампліни і звир. А після дощів ділянка стала геть непроїзною. Подекуди її проїхати не під силу навіть фурам. За цей час Артем став справжнім рятувальником. Ферма, де він працює, на виїзді з Хрестителевого. І хлопця мало не щодня викликають, аби витягти застряглу машину. Дороги, бачите, які? Застряють. Постійно застряють машини. Ну, в основному всі машини, всі. Всі, які їздять, всі застряють. Водії скаржаться, раніше тут були просто ями, а тепер болото. Перед дощами шляховики зняли старе покриття, бо намагались вирівняти основу під нове. Однак роботи покинули, ледве почавши. Тепер про них тут нагадують лише знаки. Дорога проблемна, і коли її почнуть, її це розрили. Бачите, де там взагалі не виїдеш, не заїдеш. Легкові поддони пробувають іномарки, а фури постійно... То в них колеса, то, в общем... Альтернативної дороги для цієї немає. Жителі Хрестителевого перекрили для важковаговиків всі можливі об'їзди через село. Пан Микола особисто встановлював бетонні блоки. Каже, після фур ремонтувати тутешні вулиці ніхто не хоче. А по селу тут дороги. 3 сантиметри піску, 2 сантиметри щебня і сантиметр асфальту. І та хвора йде 70 тонн. Траса Т-24-17 на балансі обласної служби утримання доріг. Тут не приховують. Вона вся потребує ремонту, але цьогоріч мають замінити за майже 2 мільйони гривень лише 250 метрів покриття. Йдеться про відрізок між Хрестителевим та Мар'янівкою. Заступник керівника служби пояснює, підрядник припинив роботу через погодні умови. Перевірити ж якість нової дороги чиновники зможуть лише після завершення ремонту. У нього ще час 2,5 неділі. Він зараз зайде, зробить, і мої претензійні іски до нього аж ніяк не будуть стосуватися, розумієте? Але місцевим водіям від того не легше. Люди і надалі продовжують бити свої автомобілі і розкатувати вже без того непроїзну дорогу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.